Вітаючи з новин на ЮА «Жовтим Омором», мене звати Юлія Головнян. Вітаю вас. Близько 1500 людей творили живий ланцюг єднання до Дня Соборності у Житомирі. Учасники заходу, взявшись за руку, утворили живий ланцюг на вулиці Михайлівська. Після цього колона у супроводі оркестру із державним прапором перейшла на Майдан Корольова. Як все було – далі у сюжеті. Я сьогодні тут, тому що сприймаю це як велике свято України, поєднання її частини – Заходу і Сходу. І це для нас дуже важливо, тому що ми всі маємо бути солідарні. Якщо ми будемо солідарні, ми будемо непереможні. А свято дуже гарно передбачає дійство таке, як співання гімну всіма людьми, які прийдуть на це свято. І я люблю це. Що це, я вважаю, найголовніше свято українців, тому що не можна сидіти кожен на своїй печі. Треба об'єднатися, і це однозначно. Воно повинно відновити в молодіжі, в молоді, відновити дух українства і дух єдності. Цей день сьогодні закликає всю Україну бути соборною, об'єднаною і не ділитись схід, захід, північ, південь. Ми єдині, ми разом, ми Україна і повинні будувати нашу заможну, прекрасну, Богом благословену Україну. Ланцюги єдності, в якому ми приймали участь, відчуття такої великої ейфорії, відчуття такої великої встановлення, держави, майбутнього. Ми маємо сьогодні, але потрібно працювати. У Житомирському обласному центрі крові розпочався проєкт «Наша сила у єдності. Здай кров заради життя». Збір крові приурочено до Дня Соборності і триватиме до 24 січня. В центрі крові побувала знімальна група Суспільного. Житомирянка Вікторія Хрипунчук кров здає кожних півроку. Про сьогоднішню акцію дізналась в інтернеті. Перший раз я прийшла сюди просто за компанією з подружкою. А потім зрозуміла, що це може бути комусь потрібно, цим я можу врятувати життя. Про цю акцію я дізналася з Фейсбуку, що в Центрі крові до Дня Соборності буде проводитися дана акція. І участь я взяла в цій акції через те, що хочу допомогти. Можливо, я цим врятую якусь дитину чи людину від якоїсь хвороби. Донори – це люди, які я їх дуже поважаю, ціную і взагалі я від них в захваті. Яка людина може бути донором крові, розповідає керівниця відділу заготівлі крові Алла Котюк. Донором може бути, звичайно, здорова особа віком від 18 років. І підготовка донорів, що в себе включає? Це не вживати впродовж 48 годин алкоголь, впродовж 24 годин жирну їжу. Напередодні, звичайно, пити багато рідини в межах 2-2,5 літрів. Має бути обов'язково легкий сніданок, але виключити жирну продукцію. Це м'ясні продукти, молочна продукція, банани. Вага не менше 50 кілограм, а зріст, звичайно, не має ніякої ролі. Про сучасні проблеми донорства говорить керівник центру Анатолій Чугріїв. У зв'язку з тим, що кількість відділень скоротилась з економічної точки зору в районах і містах, які заготовляли кров в складі лікарень. Їм стало невигідно, а перше – економічно, по-друге, відповідно, в них немає технологій. Частина населення, майже більше як половина, припинила, не отримала можливість бути донорами. Просто. Тому сьогодні ми будемо просити, ми просимо, нашу обласну раду, обласну державну адміністрацію про те, щоб нам купили автомобіль для заготовлення крові у виїзних умовах. Все дуже просто. Визначається графік, і автомобіль поїхав, він буде працювати цілий рік. Таким чином працює, наприклад, Нідерланди.
Проведення акції як такий механізм залучення людей не просто до давання крові, а для того, щоб сформувати в кожного людини потребу допомогти. Меморіальні дошки Василю Кавану, Олексію Шасному та Василю Ямчинському не демонтуватимуть. Відповідне рішення прийняли під час засідання виконкому Житомирської міської ради. Мова йде про 3 пам'ятні дошки та погруддя першому секретарю Житомирського обкому комуністичної партії Василю Кавуну. Детальніше – далі. Певний небайдужий громадянин на прізвище Градовський виступив з ініціативою, звернувся в Національний інститут національної пам'яті, який, в свою чергу, даючи відповідь на його запитання, написав лист на міську раду, щоб ми винесли на виконком питання щодо демонтажу і пам'ятної дошки Щасному, і Кавуну. Сергій Собчук розповів, що наш земляк, адмірал Щасний, на початку ХХ століття врятував залишок російського флоту в Балтійському морі від здачі німецькій ескадрі. Адмірал Щасний був розстріляний у червні 1918 року відповідно до вироку Революційного трибуналу. Вважаю, що ім'я Олексія Михайловича Щасного треба залишити обов'язково, без ніяких сумнівів. Єдине, вчора чи позавчора на консультативній раді при управлінні культури обладміністрації була, хтось дуже розумну думку сказав, що варто було б замінити дошку і отой прапор Андріївський, білий, його варто було б змінити, зняти, просто щоб дошка була, що тут жив адмірал Щасний. Стосовно колишнього першого секретаря Житомирського обкому партії Василя Кавуна, історик сказав. Василь Михайлович один з тих людей, хто фактично розбудував і створив сьогоднішній, я сказав Василь Михайлович, да. Один з тих людей, хто створив сьогоднішній зовнішній вигляд міста Житомира. В історії Житомира було 2 таких чоловіка. Один Микола Петрович Синельников, 1850, це губернатор, 1850-1853 рік. Все, що він зробив, сьогодні ми бачимо в Житомирі. Ну, а друга людина Василь Михайлович. Я просто ще не знаю таких, яких обсягів, що він там зробив, але він зробив багато для Житомира. Він був багато часу цим першим діячем, цим обкома партії, то я думаю, що він заслужив цю доску. Якби то і пам'ять, але як в нас є закон, да, про декомунізацію, то закони, мені кажеться, в першу чергу треба виконувати. Такі таблички, вони якби підривають трошки суверенність нашої держави. Колишня вулиця Адмірала Щасного нині носить ім'я Дмитра Донцова. Міський голова Сергій Сухомлин повідомив, чому наразі у Житомирі не буде вулиці імені Адмірала Щасного. При підтримці комісії з топоніміки депутатського корпусу ми в свій час прийняли рішення ввести мораторій 2 роки в місті Житомирі на перейменування вулиць. Якщо потрібно буде, ми будемо продовжувати цей термін. Ці перейменування просто ідеї політичних партій для того, щоб згуртувати свій електорат перед наступними виборами. Ми не хочемо перетворювати історію Житомира в просто політичні ігри. Про демонтаж меморіальних дошок та пам'ятного знаку Житомирі. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Дякую. На цю годину це вся інформація. Слідкуйте за оперативними подіями на нашій сторінці в мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». На завершення – прогноз погоди. За інформацією синоптиків, завтра, 18 січня, у Житомирі та області буде хмарно. Опадів не прогнозують. Вітер південний до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі – від мінус 2 градусів до мінус 1. Вдень від мінус 1 до 2 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується від 1 градусу нижче нуля до 1 градусу з позначкою «плюс». Вдень від 1 до 2 градусів тепла.